ліщина, береза, ось ці от самі такі от важливі. Лікарка-алерголог Тетяна Янчук показує найбільш поширені на території Рівненщини алергени. Якщо на початку весни це був пилок від цвітіння дерев, то зараз алергію переважно викликають трави. Це йдуть злакові і лугові трави, і тут в основному алергія на пажитницю, на тимофіївку, на кострицю, на м'ятлик. Тобто тут зараз іде пул трав. Потім, якщо ми говоримо за літній період, кінець літа і початок осені, це алергія в нашому регіоні більш характерна на полин. Пилок може викликати алергічний риніт, а можливо й бронхіальну астму. Тож, якщо ви відчули симптоми алергії, Тетяна Янчук радить звертатися до медиків, які визначать, що саме її спричинило. Серед методів лікування і ті, які контролюють симптоми, які вже знімають явище алергії, і ті, які дозволяють провести попереднє додаткове лікування, коли в людини чутливість до алергенів зменшиться, знизиться, і в людини не буде при контакті з певними алергенами розвиватися симптоми алергії. За словами Тетяни Янчук, чи має людина схильність до алергії, залежить від її генетичного багажу. Оксана Туз, Назар Мідриган, новини на Суспільному.